7 червня, четвер, в прямому ефірі новини. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У Вінниці відкрили меморіальну дошку землякам, які загинули на Сході. Втративши кінцівку в зоні АТО, боєць 79-ї аеромобільної бригади Євген Ісаєв після реабілітації рятує життя іншим військовим. Хто і навіщо зрізає дерева у дворі багатоповерхівки по вулиці Литвиненка, 46. Майстер-класи з виготовлення сувенірів, прикрас та подарунки в експоцентрі торгово-промислової палати розпочав роботу «Він Арт Фест». Сьогодні у Вінниці відкрили меморіальну дошку землякам, які загинули в зоні АТО. Пам'ятну таблицю розмістили на будівлі Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища. Чотири випускники закладу загинули під час бойових дій на Сході. Право відкрити пам'ятний знак надали рідним загиблих. На Заході також були військові побратими героїв та студенти училища. Трьох синочків я Давайте будемо пам'ятати і вшановувати героїв, які загинули за нашу рідну Україну. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Пішов він добровольцем. Був на Сході всього 4 місяці. І снайпер це забив. Мій батько був хороший. Був справжній герой. Фарисей випускався, по-моєму, у 90-му році, якщо подивитися його біографію, не дуже вона така, знаєте, складалася гарно. Але все ж таки він знайшов от, сили і мужність, і все-таки пішов туди добровольцем. Ми знали Івана Івановича Бенеру, ми з ним служили, починали служити строкову службу, потім після строкової служби ми з ним разом пішли на контрактну службу, служили в Вінниці в 101-му полку зв'язку. Ну і, скажімо так, у нас з ним була одна дуже така цікава мрія завжди, з перших днів служби, стати офіцером. Він цього добився, я його запам'ятав чудовою, доброю людиною, вічливою, відзивчивою. На даний момент його з нами нема, це дуже важко, але він залишиться в наших серцях. Катерина Мартич, Андрій Сулима, новини. Боєць 79-ї аеромобільної бригади Євген Ісаєв виріс в офіцерській родині, батько військовий комісар на Запоріжжі. На схід хлопець потрапив із перших днів військових дій. Важке поранення отримав в липні 2014-го під Зеленопіллям. На лікування та реабілітацію був доправлений у Вінницю, де й залишився. За державну програму отримав квартиру. Закінчив курси парамедиків, зараз займається спортом та їздить на передову. Вчить побратимів надавати першу домедичну допомогу. Школа, училище, строкова служба. Запорожанину Євгену нині 24, а позаду – війна, поранення та лікування. Родився в Запорізькій області, ПКТ «Якимівка», в сім'ї воєнних. Народився на Запоріжжі, в Якимівці, в родині військових. Строкову службу закінчив у званні молодшого сержанта. Повернувся в запас, через 3 місяці – Майдан, російська весна, анексія Криму, війна на Донбасі. Всі ці заворушки – з окупації Криму і дальнішої агресії на Донбас. На війну за покликом серця. В березні 2014-го пішов на фронт добровольцем. Захищати батьківщину, каже, куди важливіше, ніж звертати увагу на власні проблеми. Подзвонив отец. Подзвонив батько, каже, тебе викликають до війська. Я кажу, відправляй мене. Відправляй мене. Потрапив воїн до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, тижневий вишкіл з військової та психологічної підготовки і в бій. Підрозділ виконував завдання спочатку біля Криму, потім на сході України – Мелітополь, Волноваха, Слав'янськ. До моменту літа нам… До літа нам щастило. Ми виходили з бою або без втрат, або з мінімальними втратами. 200-х були одиниці. Були, звісно, 200-ти, к сожалению, но единицы. 11 липня 2014-го в Зеленопіллі хлопець отримує важке поранення. Тоді, пригадує, на полі бою уламками одного снаряду, окрім нього, поранило одразу ще 6 побратимів. Більше 9 годин крізь декілька кіл оточення до українських десантників проривалася авіація.
Поранених бійців вертольотом спочатку доставили до шпиталю в Дніпрі, потім літаком евакуювали до Вінниці. Зразу на операційний стіл. Одразу на операційний стіл. Спочатку в реанімації лежав, потім лікар сказав досить відпочивати. Олійник, гарний лікар. Дякуючи йому, зараз ходжу. Він мене як конструктор Лего збирав по частинам. Після важких операцій медики поставили бійця на ноги. Нині Євген допомагає вижити іншим. Закінчивши курси з тактичної медицини, хлопець інструктує воїнів на передовій. Почав займатися спортом, крутить педалі. Такий спосіб повернення у мирне життя знайшов для себе доброволець. Після важкого поранення він не лише наново опанував велосипед, а й завоював срібло на всеукраїнських іграх нескорених. А ще з Запоріжжя переїхав жити до Вінниці. У місті над Бугом за цільовою державною програмою отримав фінансову компенсацію на придбання житла. Є одна хороша фраза. Є гарний вислів. Щоб повернути моє тіло, військовим знадобилось 2 години. Щоб повернути душу – 12 років. Поранення, каліцтво – це не кінець. Це початок нової книги вашого життя. Ми самі творимо своє життя. Ми самі робимо свою життя. Олександр Василишин, Володимир Черніков. Новини. Із вибухівкою на зупинці громадського транспорту у Вінниці поліцейські помітили чоловіка, який дивно поводився. На прохання зупинитись почав тікати, а згодом дістав, як виявилось, гранату РГД, яку намагався кинути в офіцерів. Сталося це ввечері 6 червня. Поліцейські встигли зреагувати і затиснути небезпечний предмет у руці правопорушника. На місце прибули вибухотехніки та слідчі. У чоловіка також вилучили запал до гранати. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Вибухотехніки знешкодили цей снаряд, виявилася це бойова граната РГД-5 з запалом. Запал до гранати у правопорушника також вилучили у сумці на місці події. Зараз він затриманий в процесуальному порядку і вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України. Правопорушником виявився вінничанин, йому 33 роки, чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. Він пояснив, що гранату знайшов на вулиці і ніс здавати в поліцію, але не встиг, бо його затримали працівники поліції. Хто і навіщо зрізає дерева у дворі багатоповерхівки? Цим питанням стурбовані мешканці висотки по вулиці Литвиненка, 46. Люди скаржаться, що в їхньому дворі пиляють здорові дерева. Комунальники ж кажуть, зрізали, бо цим насадженням більше ніж 30 років. І вони в аварійному стані. Яка інстанція надала дозвіл на зачистку і чи офіційно все це дізнавалась Дар'я Красовська. Я була на роботі в цей час, перезвонили жителі, сказали, що в нас ріжуть дерева. Я терміново приїхала, перезвонила в департамент, який відповідає за зрізку дерев. Мені відповіді ніякої не дали. Сказали, що перезвонять до людини, яка за це відповідає, але вибачте, що в нас зробили. Не насаджують дерева, а навпаки їх просто вирізають. Діло в тому, що дерева були абсолютно нормальні, тобто вони були не пошкоджені, вони не мішали, не були якимись перешкодами для електромережі. Велика оця черешня, яка затуляла нам сонце, того, що неймовірна спека в квартирі, накаляється стіна до тих пір, от навіть ставиш руку на стінку зі сторони квартири і стіна тепла. Дихати в квартирі нема чим. Єдине, що спасало, це оці дерева. Надавали холодок. Так само захищали від пилюки, яка з дороги летить прямо в вікна. Телефоном жінка звернулася до головного інженера житлово-експлуатаційного об'єднання. Ми звернулися до благоустрою, нам сказали про те, що ЖЕО надав заявку на вирізку дерев. Хто вам сказав таке? В благоустрої. Дерева великі? Ну так. Да. Деревам більше, ніж 20 років, і вони абсолютно були... Міської ради, тому що ми, якщо одна срежуть, то одна срежуть або сухостой, або тоненький, там 10 сантиметрів в ширині. Це значить, чи міська рада, чи зеленбуд. Це варварство. І ніхто не питає людей, чесно слово. Де третя школа? Нас привезли, ми працюємо, нам показали, ми працюємо. А далі там з нашим начальством збиратися, ми туди пішли. Була міліція, показали дозвіл, все нормально, поїхали до мене. На даний момент мені був виданий перед виїздом на роботи ордер на руках і акт на знесення аварійних дерев. Згідно цього акту
були знесені дерева, тобто це черешня, горіх, галича, все згідно акту по породам, по діаметру. В аварійному вони були, це досягнення вікової межі і аварійний нахил. Дозвіл надає, це житлове господарство Вінницької міської ради. Роботи виконувалися в плановому порядку, відповідності на звернення мешканців, проводилося обстеження, і в результаті обстеження визначено, що 4 дерева підлягали видаленню, в зв'язку з їх незадовільним фізичним станом. На даний час роботи виконані. Але мешканці кажуть, що вони не писали заяву. Ну, як це вони не писали заяву? Просто так ми не ріжемо. Може бути звернення від одної фізичної особи, розумієте? Звернення людей – це просто підстава для виходу комісії, для обстежень. А рішення по поводу видаляти, не видаляти, обрізати приймає тільки комісія. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський. Новини. 200 вінницьких поліцейських пильнуватимуть порядок на другому міжнародному фестивалі «Просто небо Операфест Тульчин», офіційне відкриття якого відбудеться завтра. В прес-службі поліції повідомили, що цілодобово нести службу будуть слідчі групи швидкого реагування, вибухотехніки, спецпризначенці батальйону «Вінниця», патрульні. Всі місця проведення заходів заздалегідь будуть обстежені фахівцями вибухотехнічної служби і взяті під охорону. У Тульчині на фестивалі задіяти на охорону публічної безпеки близько 150 працівників поліції різних підрозділів області, а також 50 працівників Нацгвардії. Сподіваємось на розуміння громадян, на толерантне ставлення один до одного, до учасників фестивалю і гостей, які його відвідують. Якщо будуть виявлені якісь предмети, щоб люди повідомляли, якщо у разі виявлення небезпечних предметів, чи підозрілих осіб, чи вчинення правопорушень, щоб люди звертались негайно до поліції. Майстер-класи з виготовлення сувенірів, прикрас та подарунків в експоцентрі торгово-промислової палати розпочав роботу «Вінартфест». Фестиваль подарунків ручної роботи вже в 10-те презентує у Вінниці сувеніри, смаколики та цікаві речі, створені майстрами. Ядки з хендмейд-виробами, аксесуарами, іграшками, солодощами. У Вінниці стартував «Вінартфест», де майстри ручної роботи презентують свою творчість. «Вінартфест» є своєрідним майданчиком для обміну досвідом, ідеями та можливість презентувати і продавати свої вироби, каже львів'янин Валентин Колонтай. Я цим заробляю. Є величезна кількість артрумів, є величезна кількість магазинів хендмейду, куди можна приносити своє добро, плюс є інтернет. Хлопець завжди цікавився традиціями часів античності та середньовіччя, а 5 років тому почав виготовляти унікальні речі, використовуючи техніки тієї епохи. Виносить атмосферу. Шитий. Тут не видно, тому що під шкірою, але шитий так званим ланцюжковим способом, який використовувався в Візантійській імперії. Блок зшиваємо самі, палітурку робимо, монтуємо самі. Це палітурний картон і овеча шкіра. Старовинну техніку оздоблення каменів використовує і вінницька майстриня Оксана Данильченко. Вишивка бісером в нас є, вишивка звичайна в нас є. Зараз дуже багато різних технік, а от сутажна вишивка треба людям пояснювати. За словами самих майстрів, рукоділля та так звані хендмейд-вироби останнім часом набирають все більшої популярності. Якщо береш виріб майстрині, де вкладена душа, час, він ексклюзивний, він єдиний в Всесвіті. Бо навіть якщо б я захотіла повторити, я б не змогла. Виготовлення виробів ручної роботи зазвичай потребує багато людського та матеріального ресурсу, кажуть майстри. Тому ціни на такі вироби іноді вищі, аніж в мас-маркетах. В першу чергу це моє хобі, яке мені допомагає реалізовувати себе. Що стосується матеріального боку, дійсно важко повернути вкладені ресурси. Адже не всі люди розуміють, скільки не просто часу, а й фінансів на це все затрачається. Треба, щоб виріб був якісний, щоб він служив, щоб він радував, щоб він тримався довго і мав вигляд чудовий. Це тільки можливо за якісних фурнітур, якісних матеріалів. Того виходить воно, звичайно, вартість велика. Марина Стоноженко, Володимир Черніков. Новини. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і лише гарних новин.